Стрибати. Поїзд. А поїзд. Ладно. Зараз там поїздом. Ран вийде, да? Але йдемо десь перша година, не третя, я їбав. Пізнуйте. Там певно будуть люди, але точно перші, не знаєш, як люди ходять. Понеділок, середа, п'ятниця. Через півгодин світло виходить гарантовано. Так, що Башко грає? Зеленки з малими. 300 гривень, хуя собі. Далеку. Далеку патрону. Далеку пуху. Карка. Блять, лут пропав, да ну нахуй. Блять, пардона, ти заебала. Я впив челіка, приходжу, луту нема. Нема. Ніде. Ніде нема. Местний, так сказати, точно. Зараз mission number one.
3000, ёпы. Выполнил задание, если тебя нас. Выхуй наглядно. Лишай мне эти пасочка. Да, и за эти так. Вот. Бля. Челик, реально. Да себе бегал. Я уже тут не вижу. А вот да, блин, просто в байстайшн стоит. Хуй знает, что они там доручили, знаете. Красавчик. Я больше бывать, который купил. Скинул.
спам, блядь, зараз, ты чекай, бро. Вот он ситуация. Забув, з гулагу, певно, челік прилетів. Бо ніхуй всі не робити по краю карти. Ух! Бійбічки в ляму має, не буде поки не. Хоч завдані робити чи що. Я, прикинь, поїзд круг від'їхав. Тобто круг проїхав, а зараз типа знов до точки. Де там десь буде. Завдання якісь точки на полі, what the fuck. А, і там я ще UAV. Ти лудаут на мене падає. То твій феник? Феник? Ну, урушка, з якою ти б'єш серед броню. Урушка в мене прям б'є. Патронів якраз достатньо. 30 він занадто швидко вистрілює. У мене, до речі, мав бути інший кіт, мені гра поганула чи що. Мені дало мою трохи іншу пушечку ніж. Мало дати типа не снайперку і емочку, а калашик і. Десь там ще. Давай, не тикай довго, пижи зараз доку. Зараз пішло там. О, ноль. Пас. Все тебе взагалі не відбувається. Прогрес, ти сидиш. Я буду щасно. Типа ти про що? Ну в тебе прогрес не відбувається. А, я понял. А знаєш, як колись це відбувалось?
аркадка такая вылетала, и все знали, что ты там. Я не знаю, то мені радіти чи не радіти. Мені не дало. Так, і в тебе пацю, конечно, стоїть. Якийсь сам перший давно поставив. Бля, чувак, то не мій кіт, ти розумієш, я мав інший кіт взяти. Ти кота любиш? Так. Так, шмігру візьме. Ти Дудос отак херово юзав. Дудос атака працює. Ти знаєш, як вона працює? Yeah. Коротше, коли чувак заходить в призрака, коли ти не чуєш його шаги, ти можеш машину вирубати. Коли юзаєш Дудос атак, повз тебе машина проїжджає, ти нажимаєш Дудос атак, машина заглухає ворога. Він не може їхати. І міни обезвережую, які стоять в радіусі. Бля, я думаю, тут челик зараз в голову хуяк, а то... Раз, два. Давай, чувак, купляй щось, я тобі башу не звезу. Ладно, я тут сиджу, чекаю челіки, якісь дрони будуть йти. А не все. Але рюкзак малий, це трохи хіров. І 5 патронів снайперку, всього. Бля, я тут точно проблем не зручно. Так, давай, входим. Даю, блядь, хит. Не съёбан. Челик, дроу. Да, челик бился. Сейчас я пилю. Челик наверху бит.
Вот пиздолупый кусок.